Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у своїй промові згадав про Україну, подякував українцям за мужність у боротьбі проти російської агресії і пообіцяв подальшу підтримку із боку Сполучених Штатів. Байден у своїй промові, виступаючи в Нормандії, якраз провів пряму паралель між загрозами, які створювала нацистська Німеччина у 30-40-ві роки в Європі, що призвело зрештою до Другої світової війни, і загрозами, перед якими сьогодні світ постав, і західні демократії в першу чергу, зокрема і в Європі, і в Східній Європі, через російську агресію, через російські якраз спроби окупувати Україну і загрожувати всьому світу, перекроїти систему безпеки в Європі. Це вічні речі, це боротьба між диктатурою і свободою, яка нескінченна, сказав Байден у своїй промові, і, власне, відзначив і тих героїв, які боролися проти нацизму 80 років тому і брали участь у висадці в Нормандії, і українських військових, український народ, які зараз проти росіян борються і проти російської агресії, бажання Путіна панувати у світі, контролювати Європу і поширювати російську експансію далі. І, власне, згадуючи Україну, в яку вторгся тиран, який прагне панування, саме так Путіна описав Байден у своїй промові, запевнив американський президент, що світ західних демократій не відступить від підтримки України, Сполучені Штати не відступлять, адже такий відступ означатиме, що загроза пошириться далі на сусідів України, далі у Європу. Цього допустити не можна, і Сполучені Штати готові Україну і далі підтримувати. І не лише на красивих словах у промові, скажімо так, Байден свою підтримку виявить у Франції щодо України, а підтримку цю буде сьогодні цілком матеріалізовано, оголошено вже у новому оборонному пакеті допомоги для України. Саме американський президент має оголосити цей пакет допомоги у Франції. Буквально сьогодні має це статися, і якраз під час зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським Байден буде готовий озвучити деталі цього оборонного пакету. Пише про це Associated Press наразі. Йде мова про те, що у цей оборонний пакет військової допомоги для України на суму понад 220 мільйонів доларів, 225 мільйонів, власне, такий обсяг цього пакету допомоги. Туди мають війти і боєприпаси для хаймерсів, артилерійські снаряди, ракети для засобів ППО, таких як «Хок», ракети зенітні «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін», бронетехніка, мінометні системи, патрульні катери, тобто дуже всього багато корисного для боротьби проти російської агресії. Ну і інша гучна заява, яка прозвучала із Франції, вона вже безпосередньо від Еммануеля Макрона вчора прозвучала, і це справжня сенсація. Йде мова про передачу винищувачів «Міраж-2000» для України і підготовку українських льотчиків, пілотів для роботи, для виконання бойових завдань на таких літаках. У Франції їх понад 20, кажуть, 27 таких машин, які Франція потенційно Україні може передати, адже в себе французи їх списують. Ці літаки – це розробка 70-х років. В принципі, ровесники F-16 ці літаки і мають, звичайно, свої особливості.